22-му році, в минулому році ми почали роботи по благоустрою вулиці Одеська. Зараз ми знаходимося тут вже на завершальному етапі. Ну, всі пам'ятають, що тут були постійно зарослі хащі. Працівники СКП комунальних постійно підрізали ці хащі. Але ж ну, рослина, там клинок, який виріс самосівом, вона дуже швидко зростає. Тому прийнято було рішення повністю викорчувати всі ці хащі, прибирати смітники і зробити нормальний благоустрій цієї території, яка межує між забудовою приватною і залізницею. Сьогодні вже йдуть останні завершальні роботи, саме працівники СКП-комунальник вибирають залишки сміття. Заплановано у нас на сьогодні висадка 100 дерев, які вже придбані і чекають своєї посадки. Після того, як ми завершимо висадку ці 100 дерев, будемо ще дивитися, якщо ще треба десь підсадити, будемо закуповувати і теж висаджувати. Щоб територія у нас була охайна і приємно, було приємно і пройтись, і подивитися, взагалі буде нормальний благоустрій цієї ділянки.